Що робити під час епідемії? Ми – спільнота, яка виникла з самоорганізації спочатку 5, потім 35, потім сотень, а зараз тисячі тисяч людей. І ми знаємо, чим відрізняється громадянин від електорату. Громадянин є часткою нації і діє на користь суспільства, а електорат просто є. Цей блог – про громадян. Що може зробити громадянин під час пандемії та карантину? Допомагати оточуючим. Сьогодні, не зволікаючи, зайдіть до сусідів похилого віку або ж до людей з групи ризику, одиноких, маломобільних, ветеранів війни з інвалідністю, тих, хто, на вашу думку, може потребувати допомоги. Дайте їм свій номер телефону і запишіть їхні номери. Телефонуйте їм раз на день. І якщо знадобиться, допоможіть. Зателефонуйте до лікаря. Допоможіть сплатити комуналку онлайн. Принесіть їжу. Попередьте про симптоми коронавірусу та правильну поведінку під час карантину. Не забуваючи про дистанцію при контакті, звичайно. Вони такі ж українці, як і ви. І вони у зоні ризику. Українці своїх не кидають і не кидали ніколи. Допомагайте лікарям. Якщо у вашому будинку або неподалік мешкає лікар, допоможіть йому дістатися до роботи, якщо це потрібно. Якщо ви не знаєте, чи є поряд з вами лікар, спитайте у консьєржа, вони зазвичай знають все. Або напишіть у вайбер-чат вашого ОСМД. Або банально лишіть в під'їзді оголошення на папері. Підвезу лікаря, медсестру до місця роботи. Телефон такий-то. Ще можна зателефонувати у лікарню в вашому районі і запитати, чи є лікарі, яких потрібно підвозити. Можна долучитися до вайбер-групи «Підвези медика на роботу» і там лишати свої пропозиції. Лікарі рятують наше життя, а ми маємо допомогти їм у їхньому житті. Допомагайте іншим громадянам. Роздрукуйте та наклейте у ліфті чи під'їзді інструкцію поводження під час карантину чи засоби протидії пандемії коронавірусу. Дивіться опис до відео. Обізнаність перемагає паніку. Допомагайте своїм прикладом. Носіть маску, мийте руки. Чхайте у згин локтя. Користуйтеся санітайзером. Використовуйте PayPass замість готівки. Тримайте дистанцію. Зберігайте спокій. Допомагайте своїм близьким. Зателефонуйте рідним і перевірте, чи мають вони справжню інформацію про вірус, а не плітки про гвинтокрил з інтернету. В описі до цього відео корисні посилання, які можна прочитати та переказати. Допомагайте собі. Якщо ви вдома, вчіться. Вчіть іноземні мови, читайте розумні книжки. Якщо можете вчити, діліться своїми знаннями дистанційно. Займіться спортом, станьте у планку. Якщо у вас є зброя, згадайте, коли ви її чистили минулого разу. Громадяни знають, кожна криза є можливістю. Користуйтеся нею, ставайте сильнішими і розумнішими кожного дня. Долучайтеся, лишайте в коментарях цікаві та корисні ініціативи та посилання. Ми – партія громадян. І коли нація у небезпеці, саме громадяни допомагають їй вижити. Ваша демократична сокира.